Ці зйомки починаються за кілька місяців до президентських виборів у Франції. Макрон, звичайно, прагне вийти на старт перегонів переможцем і миротворцем. Документаліст Гі Лагаш має ексклюзивну можливість фільмувати усе. Навіть приватні розмови між лідерами європейських країн. Вчора вони визнали дві республіки. Сьогодні вони просять про втручання російської армії, бо українці на них начебто нападають. Це відбувається 22 лютого. Макрон говорить з італійським прем'єром Драгі. Одразу по тому розмова з британським прем'єром Джонсоном зовсім в іншій тональності. А якщо він надійшли війська на Київ, розпочне повномасштабне вторгнення. Щоразу, як хтось говорить з ним, він стає ще агресивнішим. Давай на чистоту. Ніхто з нас не був готовий і досі не готовий посилати до України війська. За півмісяця до цього, 7 лютого, документаліст слідкує за командою Макрона на облавку французького борту номер 1. Французький президент в неформальному синьому худі летить у Москву і вивчає останні заяви росіян. Уже скоро світлини з зустрічі за довжелезним 5-метровим столом в Кремлі перетворяться на меми. Коли я сказав, що становище куди напруженіше, ніж в 2008 чи 2014 році, я дійсно мав це на увазі. Нам не показують обличчя французького президента під час останньої телефонної розмови з Путіним 20 лютого, за 4 дні до початку російського наступу. Натомість камера фільмує кабінет, де помічники Макрона фіксують розмову президентів. Це звична практика. Незвична тут тільки присутність журналіста, який закарбовує в історії приголомшення чиновників від божевільних закидів Путіна щодо ядерної зброї в Україні. Зеленський вважає, що Україна повинна повернутися к ядерному статусу. Зухвалий тон російського керманича навіть Макрона щодо останнього намагається зберігати йому обличчя, виводить з рівноваги. Сепаратисти не будуть вносити пропозиції щодо законів України. Я не знаю, де твій юрист вивчав право, але я дивлюся на ці документи. І жоден юрист не може тобі сказати, що в суверенній країні тексти законопроєктів можуть пропонувати сепаратистські угрупування, а не демократично обрана влада. Мене вразило, що вони називають одне одного по іменам і на «ти», але розмова йде доволі жорстка. Макрон все ж пропонує Путіну організувати зустріч у Женеві між ним та американським президентом Байденом. Той ухиляється від конкретних дат. Я хотів йти грати в хокей, розмовляю з партійним залом з тобою. Європейці до останнього не розуміють, що Путін уже точно визначився з датою початку вторгнення. Раніше про це говорили аналітики. Зі стрічки це видно і чутно кожному. Володимир, це Еммануель на параї. Володимир, це Еммануель на зв'язку. Як ти? Як справи? То ти не боїшся широкомасштабного наступу найближчими годинами чи завтра? Ми спокійні, тому що підтвердження 100% ми не маємо. Да, але ми розуміємо, що вони до наступу вже готові. Наступна нарада, яку показує фільм, про всяк випадок у бункері під Єлісейським палацом. Це вже 24 лютого. Це повномасштабна війна. Їх танки і літаки вже на нашій землі. Росіяни вже в Києві. Ми б'ємося з ними в Києві, Еммануель. І коли ти це чуєш, як президент Зеленський каже, вони повсюди, вони в Києві, в Одесі, вони бомблять з Білорусі, і знаходишся там, ти можеш відчувати цю драму, відчувати реальність, яку втягнуті усі ці люди, які водночас і люди, і політики, і ти бачиш, як вони намагаються шукати виходи з надзвичайно складного становища. А ти сам? Ти в безпеці? Думаю, так. Ти певен, чи ти так думаєш? Я так думаю, я певен. Але насправді в Києві зараз ніхто не в безпеці. Те, що вражає найбільше, ділиться з Макроном трохи пізніше німецький канцлер Олаф Шольц, поговоривши з Путіним телефоном. Він жодного разу не поскаржився на санкції. У відповідь Макрон пропонує думати над справді критичним сценарієм вже для Євросоюзу. Усім європейцям спільно. Бо досі Путін щоразу заскочував їх, налаштованих на діалоги і умиротворення, зненацька. Однак, якщо про це і говорять, цього камера вже не знімає. Наостанок, Гі Лагаш показує нам, як європейці подорожували до Києва вже влітку. Це вражає, ге ж, гадки не маємо, коли прибудемо. Жодної впевненості в цьому. І переміщається разом з президентом Макроном з прохолодних кабінетів Єлісейського палацу до розбитої Бучі.
але дорогою назад з Києва. Розмірковуючи у потязі над своїми успіхами і прорахунками за останні півроку, Макрон продовжує наполягати. Його завдання – допомогти Україні перемогти, а не воювати проти Росії і тим більше не знищувати її. Яна Слесарчук, ТСН, 1+1. Марафон. Єдині новини.